І знову вітання. Я трохи видихнув, хоча і ще не спав. І, по-перше, хочу подякувати вам за підтримку. Ми всі її надзвичайно і відчуваємо, і цінуємо. А по-друге, в цьому відео я вже поговорю про тиск і переслідування. Поки без особливих подробиць, впевнений, вони будуть, але трохи згодом. Я, переконаний, що ми непогано вміємо шукати, і невдовзі дізнаємось, хто, як довго і що. І переконаний, в цього відео буде апдейт з вже більш конкретною інформацією і предметними питаннями. Але є речі, які можна зафіксувати вже зараз. Отож, є редакція, яка займається розслідуваннями вже 10 років. Заміська вилазка цієї редакції, швидкий таємний Санта, перетворюється на спецоперацію силовиків. Щоб ви розуміли, наскільки ґрунтовно, я зараз суджу по гарячих слідах, але, думаю, не помиляюсь. Представники поки не встановленої служби інсталюють приховані камери в номерах. І цього вечора приїжджають наживо, потихарити з телефонами. План наружка, йопт. Коротке опитування учасників того відосу показало, що та частина, в якій прослушка телефонів, рвано змонтовано з декількох епізодів, між якими місяці. Тобто маємо підстави стверджувати, що вже тривалий період за членами команди тупо слідкують. Вперто, системно і дорого. В плані, я приблизно уявляю, скільки державного бабла вбухали в те, щоб в результаті встановити камеру в готельний номер, в якому були зареєстровані 4 дівчини. Ви довбані збочинці. Прослуховувати телефони. До речі, тепер дуже цікаво, чи по санкції, і якщо так, то на якій підставі цю санкцію видавали. Прослуховувати телефони, щоб встановити, що оператор купує траву по 250 гривень. Вау! І любить ще трендіти по телефону. Та вашу мать, ви не сповна розуму. Тобто, це не виглядає як спонтанна акція помсти за якийсь конкретний матеріал. Це системне, тривале слідкування і переслідування для дискредитації роботи команди, роботи, яку вона робила протягом років. І я не знаю, яким чином ця історія може дискредитувати наш контент. Але вона є. І знаєте, я сьогодні з'ясував, що це все нікого навколо не дивує, лише мене. Я випав з медійки як такої і несподівано для себе зненацька потрапив на черговий, в принципі, епізод тиску на незалежні медіа. І на людей, які викривають корупцію чинної влади. І, до речі, на людей, які викривали корупцію і попередньої влади, і ще більш попередньої влади. І в цій всій лінійці, просто тепер моя черга. Але, вибачте, зараз підберу слова, є момент. Дивіться, це не вперше. Різні контори намагаються якось до нас пролізти і щось вивідати. І я завжди сприймав це відносно спокійно. Це неприємний, це неприпустимий, але це, будьмо реалістами, неминучий елемент роботи в тій сфері, в якій ми намагаємось приносити користь державі. І коли років 5 тому в мене під редакцією стирчала машина з наружкою, я чисто по приколу ходив, пропонував їм каву. Коли мені десь в той самий, здається, час подзвонила колега і сказала, що там за нею вже день ходить мутний тіп, я приїхав, і він побіг, і я біг за ним десь 3 квартали з криками «Питай мене про все». Коли мені казали «Чуваки, там у вас щось там жучок», я просто знизував плечима, тому що, відверто, в тому, що ми робимо, я абсолютно впевнений. І в цьому немає якоїсь прям великої таємниці. Я взагалі вірю в наші робочі процеси. І тому докотились до встановлення камер в номери дівчат. До відвертого втручання в приватне життя. Тому що, ще раз, як би я не ставився до побаченого, який би накручений я не був, як би я від цього всього не охерел, це глибоко приватне життя. І в якому учасники, будемо відверті, шкодять лише собі. Соціальної загрози, так би мовити, не несуть.
Я можу бути скільки завгодно злий на героїв цього відео. І я маю повне право бути злим, але я маю і повне право спитати в спецслужб. Ви там остаточно його будали. Дивіться, ми не перші, хто потрапив під цей каток дискредитації по якихось пацаватих приводах. Я думаю, ми і не останні. Але мені цікаво, зважаючи на точку, в якій ми знаходимося, що на наступному кроці. Прихована камера в мене в туалеті? Ні, я там нічого не вживаю, радше навпаки, але повірте, виглядає це мерзенно і буде логічним продовженням треду. Що взагалі хочете витягти з нашого приватного життя? Що ми всі теж люди? Що в нас є людські недоліки? Та дохіра. Можу сказати про себе. Я багато матюкаюсь, я злий, доволі нестриманий і погано відгукуюсь про все і всіх, хоча роблю переважно хороше. В мене специфічне почуття гумору і моє життя сповнене абсолютно всратих історій різного рівня карколомної мерзенності. І колись я зроблю окремий плейліст з цими історіями, тому що вони гидкі, але не секретні і доволі цікаві. І якщо я вийшов тут якийсь прям занадто хороший, то це лише тому, що я не спитав колег і родину про свої недоліки. А ті б накидали, я розумію. І всі люди, які працюють поруч зі мною, теж люди. Вони нарвані, в хорошому сенсі. Вони дуже переживають за роботу. Вони теж не стримані і переважно агресивні до всього, включно зі мною. Але це на користь справі. Але ще раз, вони живі люди. І якщо фільмувати і прослуховувати життя десятків людей протягом року, я впевнений, що можна намонтувати якесь жахливе кіно, як хтось вживає якусь люту херню. Фу. Хтось не прибрав за песиком. Дуже фу. І тицяти потім всім: дивіться, вони не ідеальні. І давайте я одразу скажу: так, ми не ідеальні. Але ми до чорта добре робимо свою роботу. Маючи шалену, наскільки я розумію, кількість прослуховувань, можна робити серіал. В плані з приблизно 40 годин прослушки Медведчука, яку ми проаналізували, ми зробили 4 історії про системну корупцію. З приблизно року прослушки редакції, наскільки я можу оцінювати тривалість, першим випуском стало оце. Ні, воно яскраво, воно неприємно, воно мене довело прям до вкрай гострої реакції. Але це ж така людська фігня. Нічого не знайшлось про професійне і переключились на таке особисте. Мені незручно за те, що я побачив на відео. Але по-справжньому мені соромно все ж таки за виконавців цього шоу. В них же там погони якісь. І хоча станом на зараз я ще не в курсі, які саме погони, я щось думаю з'ясувати це все, буде не дуже складно. І так, є прям базовий момент. Ціною моїх нервів і ще багатьох нервів, і оцієї всієї незручності, ми дізнались напевно, залізобетонно, що у спецслужб є час і натхнення, і бюджети вести системне стеження за приватним життям членів команди розслідувань. Йобаний стид. Це все. Це не все. В редакцію за коментарями подзвонило багато колег з питаннями, що ми будемо робити далі, які плани. Юристи зараз складають план, журналісти сидять, аналізують дані. Вибачайте, все ж таки звалилось все дуже зненацька. Це буде, рухаємось.